Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні ми знаходимося з вами на ділянці компанії «Ріцван» і хочу презентувати вам салат «Сігал» типу «Ендіві». «Сігал» має дрібне кучеряве листя та компактну будову, відмінно підходить для переробних підприємств. Гарне наливання з високою часткою жовтого кольору та добрим самовідбілюванням. Висока стійкість при стрілкуванні влітку. Стійкі проти гнилість у цвіті в складних умовах вирощування. Пропонується для цілорічного вирощування у відкритому ґрунті з початку березня до початку серпня. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.